Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Давайте перевіримо, чи знають миколаївці вірш Василя Симоненка. Ти знаєш, що ти... Хто? Українець. Людина. А. Знаєте цей вірш чи не знаєте? Ти знаєш, що ти... Не знаю, Василя. Людина. Ти не знаю це, такого. Ти чули? Ні. Знаю, що я людина, але цього вірша теж не вчили ми. Ти знаєш, що ти... Не скажу, напевно. Дуже соромно, але не скажу. Да. А якщо я один рядочок вам буду? Ти знаєш, що ти людина? А, чи... Ти знаєш про це? Це чи ні, так. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка, що там твоя єдина? Я не пам'ятаю. Муки твої одні, так? Ні, ти знаєш, що ти людина? Не чули такого ще? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Як ви гадаєте, оцей фрагмент про що він? Про особенность каждого человека, что каждый, наверное, единственный в своем роде, неважно, какой бы он был. Про пошуки людини, про пошуки самого себе, напевно, мені здається. Про те, що ти людина, ти така особлива, ти одна і неповторна, і більше в світі такої немає. Що він є в цьому світі, як він себе позиціонує, та ми всі індивідуальні, оригінальні, та не потрібно забувати про інших людей. Чоловік – це горде звання, і треба його носити і залишатися чоловіком, так. Да.